Новий голова обласної ради Олександр Чорноіваненко провів першу апаратну нараду в обласній державній адміністрації. Він закликав усіх голів райдержадміністрації написати заяви про звільнення. Подробиці далі. Апаратну нараду розпочали з офіційного представлення нового голови обласної ради Олександра Чорноіваненка. У нього тепер повноваження виконуючого обов'язки голови ОДА. Олександр Анатолійович, ви знаєте, він людина з області. І ми будемо проводити нашу нараду сьогодні в такому дещо зміненому режимі. По тому присутні хвилиною мовчання вшанували загиблих на Євромайдані. Далі до порядку денного. Посадовці обговорили ситуацію, що нині склалася в області та країні. Зараз іде встановлення нової влади. Усвідомте те, що ті повноваження, які мені дала обласна рада, я виконую функції голови адміністрації. Я прошу всіх без винятку виконувати свої обов'язки так, як ви виконували, а можливо і краще, тому що ситуація напружена. На нараді присутній і народний депутат Валерій Кальченко прогнозує Кіровоградщині нового губернатора. За його словами, його призначать тоді, як Верховна Рада визначиться з кандидатурою прем'єр-міністра. Будуть працювати обласні державні адміністрації, які будуть затверджуватися по Конституції 96-го року, тобто подання прем'єр-міністра України і затвердження виконуючим обов'язки президента України. Тобто сьогодні правові підстави для цього все є. На скайп-зв'язку традиційно районні та міські ради. Слово взяли жителі Устинівки. У Олександра Чорноіваненка питали дозволу скинути з посади керівника району. Він згодний піти у відставку, згодний написати заяву. Але сказали, що ви цього не радите робити. Як нам поступити? Голова обласної державної адміністрації подав заяву і звільнений. І закликав вас усіх, він вас рекомендував, щоб ви теж написали такі самі заяви. То я звертаюся всім без винятку по всій області до голів районних державних адміністрацій написати заяви. Замість звільнених голів районів документи підписуватимуть їх заступники та керівники апаратів. Силовиків новопризначений голова теж попросив працювати у звичному режимі. Інна Примак, Олександр Катруша, День за днем.